Нововведень у перереєстрації транспорту, переоснащеного газовим обладнанням, немає. Інформація, яку поширюють в інтернеті, щодо цього неправдива. Більше про це у сюжеті. Інформація, яка з'явилася в інтернет-виданнях щодо змін в порядку перереєстрації транспортних засобів під час встановлення газобалонного обладнання, не відповідає дійсності. На сьогоднішній день на адресу регіонального сервісного центру ніяких нормативних документів, які би вносили зміни в перереєстрації транспортних засобів під час встановлення газобалонного обладнання на автомобілі, не надходило. Тому громадяни, які намагаються встановити газобалонне обладнання на транспортні засоби, для них процедура залишається без змін. Для переобладнання автівки власники транспортного засобу повинні мати при собі громадянський паспорт або документ, що його заміняє, ідентифікаційний код, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, документи про відповідальність автомобіля вимогам безпеки дорожнього руху, а також квитанції про оплату послуг. Якщо власник автівки відсутній, то довірена особа повинна мати доручення, завірене нотаріусом. Для того, щоб встановити газобалонне обладнання на транспортний засіб, громадянам необхідно звернутися в сервісні центри МВС Тернопільської області, пройти огляд, експертизу транспортного засобу, після чого оплатити в касі квитанції за бланкову продукцію та надрукувати заяву на перереєстрацію транспортного засобу. Процедуру перереєстрації необхідно зробити протягом 10 днів з дня встановлення обладнання. Власникам переобладнаних транспортних засобів видаються нові свідоцтва про реєстрацію із зазначенням особливостей конструкції транспортного засобу. Нагадаємо, що Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність за керування транспортним засобом, переобладнаним з порушенням відповідних правил, норм і стандартів у виді штрафу.